Так, друзья, всім привіт! Убрав очередного кабанчика. Він більш такий, ну, м'ясний. А перед цим убрали свинку меншу. І сало було, а в цей більший і більше м'яса. Якось один виводок, а різні іменно по салу. Значить, хто вже замітив, я обновив свою досточку. А чого обновив? Того, що мене попросили наші знайомі навозять молочку з Муравлінки, зробити їм теж таку. І я їм теж зробив і казав, в понеділок буду знімати ролик і покажу вашу досточку. Ось вона. Зробив їм таку саму. І нам не один чоловік дзвонив, іменно узнавав розміри цієї досточки, і нравляться їм оці, що я роблю досточки для нарізки м'яса. Ну це я зробив під заказ. Так я взагалі не роблю їх. Також ще одна просьба, яка іменно от, що сало, м'ясо і всі оцей весь список, друзі, зараз заказів дуже на них багато, і не дзвоніть нам, не заказуйте того, що ми вже вам не зможемо відправити. Це хіба що туди після проводів дзвоніть, то будемо записувати і вам відправляти. Зараз ми відправляємо тим, хто позаказував раніше. Тобто зараз немає, щоб когось записати і вам відправимо. Тобто клієнтів багатенько і не виходить так. Коротше, поки після проводів дзвоніть. А так ціни такі ж самі, паска, не паска, у нас ціни не міняються. Номер телефона встановіть, на паузу поставте, ось запишіть і потім після проводів позвоните. Якщо вам треба ножі, топори і ще щось. Значить, по ножам. Дзвонять мені підписчики і кажуть, на тому-то каналі кажуть, що в тебе ножі втридорого і вони такі, як і везде. Ну я ж то знаю, якби, откуда в мене ножі. Ну, і хочу вам показати. Ось дивіться. Я взяв кусок профліста. Товщина 0,45 або 0,50. Це ще з того сарая, з першого, що ми робили, старенький. Ілі 0,5, ілі 0,45 товщина листа. Зараз я буду, мені маленьку тряпочку треба, зараз я візьму на тряпочки. Зараз я наріжу, поріжу сталь, оцей метал, і буду далі, не підтачуючи, різати сало, як я і обично це все роблю. Ось профліст. Товстий. Бачите? І я ще товще різав. Різав і продовжав далі розбирати кабанчика, не підводячи. І все, і тепер буду нарізати сало. Протер, бо метал різав. І ріжемо сало. Беремо тяжову артилерію. Підчеревок. Підчеревок живий. Ну, воно ще тепле все. Тряпочку взяти другу, бо це туди є. Так, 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 так. Підчеревок. Я просто знаю, що мої ножі, вони держуть, і сталь тут трошки не така, вони держуть довго. Тобто, я їх не точу на точилі, я просто підводю кромочку мусатиком і все, мусат, чик-чик-чик-чик-чик і все. Отак. Поправлю. Тут 50. Тут 50? Ну, багато. Я не вважав, не скажу скільки. 35, 40, ну багато. Знаю, що більше 30 це 100%, а скільки? Віка вважала, ну, все, погнали. Оце саме хуже ріжеться, всі знають. О.
Все, поехали дальше. Вот так. От хто показує, що в нього ножі такі. Ну, він купив, тільки каже, дешевше, бо такий брати не хоче, як у мене. І це старючий. Якщо я новий візьму, то буде краще. Так, це, мабуть, пополам, да? Ось так. Цей кусочок на запіканку. Ось сюди я. От хай візьмуть. Хто там розказує, що не такі в мене ножі в продажі, хай візьмуть профліз, поріжуть і далі ріжуть. Отак, як я. І вони узнають, чи в них такий, чи не такий. Так, його б, звісно, зараз він проситься підвести чуть-чуть мосадиком його, чуть-чуть кромочку. Ну, я не буду принципіально підводити, бо вже ж доріжу. О. Дивіться. Він просто ріже. Так, він чуть-чуть, я кромочку по-любому чуть-чуть підсадив, то він так якби не ріже, як, допустим, підведений. Ну він ріже, і ріже так, як не в кожну наточені ножі ріжуть. Це після металу. А топори мої, так взагалі гвозді я рубав. Реально, вон Віка не дасть збрехати. Ну я не рекомендую це робити, але я рубав гвозді, заточку держа, сталь чітка. Да, проситься підвести, не скажеш, що прям бритва проситься. Ну, понятно, железо порезал, конечно, просится. Так. Так, я взял самое такое, вот, самое, что погано режется. Самое фиговое. Так. Вот. Так. Вот. Хорошо сьогодні впікаєш прям. Ось отак. Отак я ріжу під черевок, який дуже-дуже погано ріжеться любим ножом. Свіжий, гарячий, теплий ще. Я нож не буду точити. Ну як, підводить. А це вже таке, це більш легка артилерія. Оце. Це навіть він і не вважає за сало ножик. Так що хто там що каже, розказує, хай покаже. Поріже профліст, ну або профнастіл, і потім покаже, як він отак шаткуватиме ним своїм. Без підвода, все в прямому ефірі. Ну тільки... Ну, опять же, це ж у мене фора, бо я... Уже ж у мене він старенький, я вже ж ним багато роблю. Якщо я візьму якийсь оцих із нових, так тому і зносу не буде. Да, мало сала сьогодні у нас, но і так же, друзі,
Также, друзья, у нас есть сюда смалець. І ми що придумали? У нас дуже багато беруть вижарки. Ось вижарки, і ми кожен день жаримо вижарки. Ось навіть зарізали, і вечором Віка сьогодні буде пережарювати вижарки. І вижарки хорошо беруть, смалець не дуже беруть. І ми придумали, що шкварки так і є 100 гривень банка, а смалець, якщо ви берете 5 банок, по 80 гривень. А ви скажете, зачем мені 5 банок? Може, тобі не треба 5 банок. Піди до сусіда, до сусідки, зговорились і взяли 5 банок собі, і все, заплатили за одну почту всі в місті. Вам вийшов по 80 гривень. Можете взяти, ви ж не самі беріть, ви беріть зразу 10 банок. І почта зразу оправдається. А де що таке 10 банок? 3-4 сусіда, по 2 по 3 банки, все, нема 10 банок. Паски пекти, та все, готовить їсти, зажарку, на хліб намазали, присолили, їжте, утром, в обід, вечором, все, ви ситі постійно. Це смалець, смалець це інгредієнт, який необхідний для житті. Ще один кусочок, а ще два кусочки. Оп. Ну я отак, Віка, ти вже потім, да? Ох, сьогодні в пік, як файно. Горіло так, шкварчало, кричало. Ми б раді кожному із вас відправити сало, м'ясо. Ну, просто у нас багато записів, і якби, ну, при всьому нашому уваженні, ми не зможемо цього зробити. Ми так зараз стараємося, постійно ріжемо, відправляємо. От сьогодні, от время, зараз мені ролик треба випускати після 6, а ми тільки це розібрали, зараз треба це все з усіма, хто що заказував, созванювати, це наготавлювати і готувати к відправці. От бачите? А ще люди прийдуть, да, і плюс наших багато, місцевих. От завтра вже буду різати для нашого, заказав тушу. Тобто отак. Туди після проводів дзвоніть. Так, ну отак, ножик показав, не підводячи, не до нічого. Ось це мій старий, Віка, ну підведи. Ось який кінець, бачите, який кривий. Я його постійно, що він кривий, забиваю в хрящі, отож хрусь. І молоточком кончик. Ти-ти-ти-ти. А ось новий. Допустимо, ось новий. Дивіться, як виглядає новий. А ось мій. А він і стертий більше так, да. Кончик уже стертий, бачите? Угу. Ножі є різні. Ще насчет ножів. І мусат є. І мусат є, да. Ось, ну це мусат старенький, ну і мусат є. Хто в мене спрашував постійно досточку, щоб їм зробив? Я так на закази не роблю. Ну, не буду робити, там, продавати. Хто заказує, я вже думаю так, хто заказав оцей комплект ножів і топор, ну, сокиру, тому в бонус я зроблю лично таку досточку для м'яса. Лучше, ніж оцю мою. Ну, або можу свою відправити, я собі зроблю нову. Ну, як є люди, мені дай свою, а собі зроби. Ну, по-разному. Я підчищу і відправлю. Отак. От, тому що, ну, воно... А, і, кстати, люди, які заказують ножі, потім опять дзвонять, заказують топор. Лучше зразу беріть, допустимо, один нож отакий, один мусат і сокиру для м'яса. Тому що все одно, те, що я наблюдаю, беруть нож, мусат, а потім сокиру. Це сокири вже ті, що я недавно зробив. Ті, що були в першому ролику, вже їх всі позабирали, їх нема. І зараз і ці вже там є заказані. Ще один там з вензельками в мене зараз робиться там, просто що нам все время не вистачає. І якби тут, по-моєму, один або два, що не заказані. Так що так.
як робляться топори. Бо думають, як він робить сам топор. Топор, як ми робимо? Я заказую спеціальну сталь. Приходить мені спеціальна сталь. Іду в літейний цех. І там ллють їх у форми. Плавять метал, ллють. Потім проходить термічку, проходить закалку. Всі повністю процедури потім мені віддають. Я далі вже точу, топорище насаджую. Тобто все його привожу в божеський вид. І отак ви получаєте, бо думаєте, як він вдома зробив сокиру. Ну, зараз же 21 вік. У мене є знайомі хороші, і вони цим займаються. Там височайшого рівня професіонали. Вони мені сказали, вони мені цю ідею дали, що типу, що ти не робиш, що ти є, то в тебе ж такий канал, давай там багато ще чого будемо робити. Я кажу, ну давай. І ото поки почали із сокир. Ось така сокира, бо скажуть, ти не показав. Є отака з отакою ручкою. Тут покриття таке, що ржавіть не буде тисячу літ. І ви його не щистите наждачкою. Покриття оце. Ось така. Ось. Чух-чух-чух. А є? Ось така. Ой, упав. Вроді би одинаково. Ну не одинаково. Це можна ближче брати к обуху. Тобто, хто там, от, допустимо, коробка, ребра відділить від хребта, чик-чик-чик, тут краще взяти к обуху. Оце краще взяти ближче. Є отака ось. Обична ручка. Тут дерево ясен. Там. Забув, як називається. Потім скажу. Ну там. Ось тут теж удобно так брати. Тик-тик, ну лучше так. Тиш-тиш. Вес 2,7. Якщо бути точним, 2,650. Ну, 2,7 вес. 2,7, 2,750 отак. В місті з топорищем. Ножи від маленького до здорового. Ось номер. Дзвоните. Кажете, відправляємо. Єдине, що ці гвозді можна рубати, але не рубайте. Гвозді не рубайте. Я вложив гвозді на пеньок, як його робив. Сотка розлітається отак. Летить. Так що це вам не тюлькіна грамота. Ну а ви вже думайте самі, рішайте самі. Будь чи не будь, і заказуйте комплект, і я вам зроблю хорошу крутяву досточку, і будете отак, як я, стоять вдома в квартирі, позовете жінку, дітей, батьків, вони отак стануть, ви розложите ножі отак само, закажете в мене сало, скажете, ви можете заказати Стас, не ріж на маленький, мені квадрат. Кинули квадрат, порозділяли батькам, там, дітям, кому по куску сало. Ой, забули попробувати, да? Аж захотілося. Ну, ось, попробуємо. А я вже батькам этот. Ось отакий кусочок. Ви дивіться, як уже поїсте. Ну, скусив і все. Ну, товсте сало. Не тоненьке. Упечено соломи, аромат дима і м'якость, м'якость. Ну а так ось, все розібрали, сала мало, він хороший був такий, тюленя, сала мало. Ну м'яса зато багато, хороший виход. Ребра, ну коротше, хто
хто там жде? Зараз ми будемо з вами зв'язуватися, може вже з ким зв'язалися. І завтра вам поправляємо. І ще одне. Ну, додивитесь ви до кінця чи ні. Я все, звісно, розказувати не буду, але я хочу сказати кожному з вас, моїм іменно підписчикам, спасіба. Спасіба, благодарствие, дякую. Дякую вам, вельми шановним людям, тому що, ну, дійсно, я від вас в шокі в хорошому розумінні. Наскільки ви мені довіряєте, наскільки ви мені вірите, наскільки ви просто навіть не сумніваєтесь ніколи, ну, спасіба. І всім, хто там не підписчик, а просто зритель, теж беруть, вірять, не сумніваються. Тобто, дуже приємно, що в мене такий колектив на моєму каналі. Дуже приємно. Якби я багато чого розказав, ну, не тільки ж ви одні дивитесь, дивляться і другі люди, які б я не хотів, щоб узнавали інформацію разом. Поэтому, ну, я все не можу сказати, но спасибо вам кожному за все. Ну, а я буду підтачувати ножик. Всім пока!